Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Ну що, сьогодні хочу підвести підсумки. А підсумки у нас такі: про омолодження орхідей. Чомусь я раніше боялася якось омолоджувати, різати орхідеї. Ну, ростуть і ростуть, я все заглиблювала, заглиблювала, заглиблювала. А це по досвіду Іринки з каналу Орхи, я все-таки вирішила омолоджувати орхідеї. Залишати пні, а буває таке, що і залишати нема чого, там повністю гніле коріння старе і відсушене коріння. Тому я дивилася, що в мене вже випадали орхідеї з горщику, я вирішила трошки омолодити. Зараз поливала, бачите, тільки-тільки залила водичку, починають корінці відсипити. Вони всі у воду заберуть звідси знизу. Ось тільки залила, бачите, вже починають вже зеленіти коріння. Повністю було все просушене, повністю все це залила. Зараз от вона от підіймається водичка по валаменчику. Орхідейка це буде, бачите, пити водичку смачну. Сьогодні поливала без нічого. Попередній був полив мене з біофунгіцидом. Фітохелп в мене від живої землі. Трошки залишилося, це я таке. Готую їх до зими. Трошки треба. Так, тим паче вони були після омолодження. Думаю, на всяк випадок треба буде щось таке мені пролити. Так, тут в мене орхідея Day Tripper, день туриста, дуже гарна, чудова, цікава. Завела гарно корінці в посадку горщику. Саме оцієї орхідеї пня не залишилось, тому що там були всі висохші корінці. Я просто прибрала те, що було зайвим, під сох зріз, посадила в таку ось посадку. Так, керамзит був з її попередньої посадки. Це дуже гарно, тому що мікрофлора з попередньої посадки потрапила в нову посадку. Тут в мене пінія Royal Mix. Орхідея швидко адаптувалася. Бачите, що коріння були розкуклені. Зараз вона теж дуже в такому гарному стані. Ось корінчики розкуклені, все чудово. Зараз вона буде пити. Так, і тут був квітонос у неї вже. Квітонос далі зростає. Носик далі зростає, все в неї чудово, потихеньку орхідейка адаптується, навіть майже не стресанула. Сподіваюся, що їй це до вподоби було. Звісно, що тут і гарна кора, і все в неї чудово, освітлення. В цілому тут в мене не прохолодно, гарне таке місце, де стоїть стелаж, багато повітря, багато світла. Думаю, що чудово. Після омолодження не поливала їх 3 дні. А це в мене зараз після омолодження другий вже полив. Де? Так. Все, я прибираю одразу, хай там найде під лампу, вже зростати. І орхідея Йорк, це улюбленниця, мамина перша орхідея. Вже в неї квітоносик пішов зростати. Я тут опору поставила, я так зачепила за листочки, щоб вона не завалювалась, тому що тут листова маса, ну, така величенька, якщо чесно. Ось, теж вона тут п'є водичку, в неї все чудово. Все чудово. Корінчик буде зростати. Квітоносик теж, так що будемо бачити вже її цвітіння. В неї неймовірно гарні, привабливі білі квіти, вони такі, як ніби перламутрові. Дуже чарівна орхідея, так що просто фантастика. Фантастика. Вже чекаю на цвітіння. Я вже, знаєте, в такому предвкушенні, в очікуванні оцього цвітіння. Тим паче в мене ще буде декілька сюрпризів квітнути. Ось я не дивилася, в мене сюрприз від Мікі, реанімашка. Така реанімашка була. І то носа гонить. Все чудово. Так що ми віримо в найкраще. Віримо в те, що в нас це буде добре. Звісно, що нас орхідеї будуть радувати своїм цвітінням, своїми квітами, своїм успіхом. Я вам бажаю, щоб вас, ваше оточення, все, що вас оточує, квіти, тварини, природа, погода, все вас радувало і надихало на гарні емоції. Дякую вам за увагу. Всім гарного, тихого дня і вечора.